Чи буде Резніков добрим послом? Давайте спочатку послухаємо його звіт про те, яким він був міністром, і тільки після цього ми можемо приймати рішення. Мене непокоїть призначення, наприклад, в Болгарію, країну, яка для нас є мега важливою. Туди послом посилають, ну даруйте, може, дуже хорошу людину, але точно випадкову, без профільної освіти, без досвіду, і поки що нічого доброго з цією історією ми не маємо.